Всім привіт, я Тарас Мільчаковський. Я просто Марія. Сьогодні на студії ми записуємо нову пісню, мою авторську пісню «Україна кличе». Це підтримка всім хлопцям, які зараз є на фронті, а також настанова всім хлопцям, які ще думають тут, чи йти, чи захищати країну, чи ні. Обов'язково йдіть, захищайте, служіть, тому що Україна в нас одна – це Україна. Україна кличе, це твоя земля. Україна просить, тут твоя сім'я. Так що ти до строю, швидше ставай, разом із нами.